Багатомісячна клопітка робота над внесенням до реєстру індустріального парку в селі Солотвино, що на Тячівщині, сьогодні увінчалася успіхом. Відповідне розпорядження ухвалили на засіданні Кабінету міністрів України. Це перший парк, що внесений до реєстру в умовах воєнного стану. Більше того, це перший індустріальний парк, що внесений за новою процедурою реєстрації парків. Це великий вияв довіри з боку всіх органів, в тому числі центральної влади, тому що якщо в воєнний час давати можливість розвиватися паркам, таким майданчикам, які можуть слугувати в тому числі допоміжними для релокації бізнесу, а більше навіть для інвесторів, які хочуть заходити попри цей складний для країни час з своїми інвестиціями, що були попередньо узгоджені до України. Тому ми сподіваємося, що це лише такий перший, але дуже важливий, вкрай важливий крок, який показує в тому числі іноземцям, що Україна готова до співпраці, готова навіть до розвиткових проєктів в такий складний час. Розвиток сфери виготовлення меблів залучить в регіон нові інвестиції, а в сьогоднішніх умовах може дати змогу закріпити за Закарпаттям кластерність щодо меблевиробництва. В першу чергу, завдячуючи роботі пану голові територіальної громади, пану Йовдію, який приклав дуже багато для цього зусиль. І функціонування цього парку надасть можливість, в першу чергу, це робочі місця, надходження до місцевого бюджету і підтримка громади в даному випадку. Закарпаття сьогодні є надійним економічним тилом України. Реєстрація індустріального парку «Мара-Муреш» є одним із багатьох кроків для розвитку бізнесу, зокрема релокованого з гарячих точок на Закарпаття. Тоді, коли у великих містах, як до прикладу Мукачево та Ужгород, чи інших, ідуть лише розмови, то на Тячівщині в Солотвинській громаді реальна робота. Це парк, який буде спеціалізуватися по роботі меблевих підприємств, які будуть займатися виробництвом меблі. Це важливо для Закарпаття. Ми знаємо, що у нас є лісова промисловість. Важливо забезпечити, звісно, прозорий ринок деревини, для того, щоб бізнес чесно міг працювати і конкурувати. І в даному випадку індустріальний парк – прекрасний тому приклад, так як це комфортні умови для бізнесу і по сплаті податків. Ну і це розвиток, це майбутнє. Наразі підписали домовленість понад 20 компаній з керуючою компанією, яка займалася реєстрацією парку «Мара-Муреш». Ці меблевиробники попередньо дають згоду заходити і вкладати інвестиції навіть в умовах воєнного стану. Переважна кількість компаній румунські і також деякі підприємства інших країн Європи.